У Хмельницькому 5 років діє університет третього віку. Він дає можливість знову сісти за парти та навчатися новому пенсіонерам. У закладі разом із кількістю студентів збільшується і кількість факультетів. Віднедавна люди поважного віку можуть займатися і оздоровчою аеробікою та фітнесом. Це ще один новий факультет, який запрацював цього семестру. Детальніше про нього та більше про університет говоритимемо в програмі «Віч на віч». Вітаю вас, наші шановні глядачі, та представляю гостей. У студію до нас я запросила студентку Валентину Яремчук, яка сьогодні поділиться своїми враженнями від навчання, та кураторку університету третього віку Марину Куреляк. Вітаю. Вітаємо. Пані Марино, для початку розкажіть для глядачів, які, можливо, не знають ще про ваш університет, розкажіть більше про студентів, які там навчаються. Хто це? Ці люди, які проживають в Хмельницькій міській територіальній громаді, особи поважного віку, тому ми говоримо про такий вік, який вже є пенсійним, 60+, 65+. Ну, такі вже, я би навіть сказала, молоді, як пані Валентина. Пані Валентино, як ви наважилися вийти із зони комфорту і вступити в університет? Чи складно це було? Напевно, було складно. Я відвідувала бібліотеку, і в бібліотеці я зустріла свою коліжанку, і вона мені розповіла про університет. Боялася, а з часом наважилася. Одразу розкажіть, як обирали факультети? Одразу вибрала факультет інформатики, тому що треба було платити за квартиру і передавати показники. І з цим всім ніхто мені не міг допомогти, там допомогла викладач. Марино, розкажіть загалом про факультети і як відбувається навчання зараз, офлайн чи онлайн? Зараз факультетів вже 23, ми з кожним роком розширюємо наш перелік. Так, заняття взагалі проходять в територіальному центрі, але вже з плином часу і з теперішньою ситуацією, з теперішніми реаліями, ми впровадили як заняття очні в нас в терцентрі, так і заочні, так важко сказати, вони онлайн відбуваються. Онлайн вдома, з телефонів, з комп'ютерів підключаються. Зараз працює 7 груп, які займаються онлайн, і 12, які приходять до нас в територіальний центр. Як складно було адаптувати уроки онлайн? Нам дуже допомогли викладачі, вони виходили на контакти з слухачами, вони підключали, вони підлаштовувалися під зручні додатки і так налаштовували. Як часто зустрічаються студенти з викладачами? Тобто скільки разів на тиждень? По розкладу у нас заняття відбувається раз на тиждень, з понеділка по п'ятницю. Марино, знаю, що одночасно можна навчатися на двох факультетах. Які найпопулярніші, а на які, можливо, ще не наважуються так стрімко? Загалом факультетів, 23, я вже це говорила. Найпопулярніші в нас – це вивчення комп'ютеру, смартфони, іноземні мови, це і малювання, і навіть хореографія. На які не наважуються, ну, скажімо, менш популярні – це агроландшафт і правознавство. Ми ще чекаємо охоче, щоб запустити групу. Пані Валентино, ви навчаєтеся зараз на факультеті оздоровчої аеробіки та фітнесу. До занять, який вели спосіб життя? Активний чи не дуже? І як зараз себе почуваєте? Вела одна дача, словом. А це дуже допоможе, напевне, фітнес ваш допоможе з дачею і з здоров'ям. Трішки більше розкажіть про свої враження. Коли було перше заняття, спочатку чи не наважувались, чи боялися? Взагалі, як все відбулося? Боялася до того, як наважилася піти на факультет аеробіки. А так, з часом я зрозуміла, що викладач допомагає в цьому, і вона не заставляє. Після хвороби це дуже добре. Я дуже боялась спочатку, але з часом я зрозуміла, що я зможу. А після заняття як себе почувала? Був прилив енергії, було між собою, ми пообщались.
І дуже сподобалось. Моя колега Карина Нестер підготувала сюжет. До речі, ви, пані Валентино, і стали героїною сюжету. Пропоную переглянути, як проходять ваші уроки з аеробіки, і повернутися до розмови. Валентина Яремчук вперше за останні 20 років одягає спортивну форму. Жінка прийшла до університету третього віку на заняття з аеробіки. Щоб була більша рухливість, щоб не боліли суглоби так. Щоб не боліло серце. Протягом останніх 2 років я сиділа. А ця рухливість дає зменшення звертань до лікаря. На фітнес-урок жінка бере з собою зручне взуття, одяг, воду, спеціальний килим та хороший настрій. Це вже третє заняття, яке відвідує Валентина Яремчук. Зазначає, що така активність їй подобається. Та не лише Валентині Яремчук аеробіка до вподоби. Заняття наразі відвідує 15 осіб. Тренує студенток Олена Камаргіна. Спортивний урок триває 1 годину 20 хвилин. Розміночка, як правило, потім основна частина, ми двигаємося, ізучаємо елементи різні, прості, несложні. Вторе заняття у нас на ковриках ми виконуємо, укріпляємо мишці, пресові якісь прості упражнення, укріплення спини. І розтяжка. Настроєння дуже класне. А фізичну підготовку ми над цим будемо працювати. Аеробіка корисна для здоров'я, розповідає тренерка. Покращує роботу серцево-судинної системи, загальне самопочуття, розвиває гнучкість, укріплює хребет. А ще це чудовий спосіб боротьби із депресією. Зараз відвідувачки факультету роблять вправи для початківців. Згодом навантаження на фітнес-уроці буде посилюватись. В університеті третього віку факультет з аеробіки запрацював з початку цього семестру. Саме тоді розпочалося навчання для усіх студентів. Марино, бачу, що студенти, які ходять на цей факультет, різного віку і різної фізичної підготовки. Чи перед набором звертали увагу на це, і, зокрема, на стан здоров'я? Чи такою аеробікою можуть усі займатися? Так, дійсно, наші відвідувачі, вони є різної вікової категорії, 60+, і навіть вище. Підготовка, тут, скажімо, більше потрібно свій фізичний стан оцінити самостійно, це люди поважного віку, вони самі навіть знають, що їм краще, а що їм ні. Тому тут лише потрібно бажання. Ця група, бачу, переповнена. Чи буде ще одна група з фітнесу? Так, вже поступали дзвінки сьогодні, що хотіли би також відвідувати аеробіку, звичайно, щоб не переповнювати актову залу і всім було зручно по місцю. Ми формуємо зараз список на нову групу. Марино, а взагалі звідки з'явилася ідея відкрити такий факультет? Чи був такий запит від студентів? І чи спочатку не хвилювалися, що можете не набрати групу? Ну так, ми слідували побажанням наших слухачів, тобто надходили такі пропозиції і відповідно за нашим правилами та положенням ми набрали групу 15 осіб, сконтактувалися з викладачем і запустили цю групу. Хвилювань не було. Валентино, ми вже в сюжеті чули, скільки років ви не одягали спортивну форму? Більше 20. Ваші подруги, однолітки, як реагують на те, що ви займаєтесь, і можливо ви вже якусь свою подругу до занять долучили? Ви знаєте, найбільше подруг появляється, коли знаходишся на заняттях. Кожна щось своє приносить, розказує, що приготували, що спілкування дає багато. Марино, а чи вистачає викладачів в університеті? І взагалі, що вони кажуть? Чи потрібен якийсь особливий підхід до таких студентів? І, можливо, чогось студенти навчають, вчителів? Так, у нас викладачі вже деякі працюють протягом 5 років існування університету. По їхнім враженням, це дійсно потрібно все-таки мати досвід роботи і знайти власний підхід до всіх слухачів. А по тому, чи нам вистачає викладачів, ось це, скажімо, така наша болюча тема, тому що в нас набрані групи по смартфонам, а викладач знайшов інше місце роботи. Тому я звернуся, напевне, до телеглядачів, які мають освіту там за інформатикою чи досвід роботи, викладання. У нас дуже великі групи по смартфонам, по комп'ютерам, запрошуємо до співпраці.
Пані Валентино, чи думали ви вже наступного семестру, на які факультети будете вступати? І все-таки смартфон. На смартфон, так. А які ви вже дисципліни оволоділи? Інформатику, фітнес на сьогоднішній день. Напевне, танці будуть. Будете. Ви щось таке активне обираєте, так? Як же основи християнської етики? І основи християнської етики. Марино, а ви би порадили, з чого починати тим, хто хоче вступати? Якісь спокійніші дисципліни чи щось активніше, типу аеробіка і танці? Що бажає душа? У нас є все. Можете коротенько назвати, які вони є? Звичайно, це вивчення комп'ютера, смартфона, це вивчення мов польської, англійської, німецької, італійської. Це напрямки по малюванню, живопис, основи образотворчого мистецтва, академічний малюнок, також хореографія, агроландшафт, правознавство, історія України, фольклор, театр, співи, будь-що. Пані Валентину, на кінець програми можете сказати щось глядачам вашого віку, які сидять вдома і не можуть вийти з зони свого комфорту? Чому важливо і чому необхідно прийти в університет третього віку? Коли виповнюється за 60, вже все построєно по життю. Хочеться спілкування. І ось це спілкування дає нам університет. Спілкування самі між студентами. Іменно це дає молодість і здоров'я. Чи дають домашнє завдання в університеті? І чи є час його виконувати? Домашнє завдання я дають, але його вистачає на все. Вистачає. Марино, чи є в планах відкривати нові факультети? Ми будемо прислухатись до побажань. Якщо будуть такі бажання нам висловлювати і будуть таких охочих певна група, звичайно, будемо все робити для того, щоб розширювати наші можливості. Марино, а ви на кінець підсумуйте, які документи потрібно мати, аби вступити в університет і де вас знайти? Ми знаходимося на вулиці Перемоги, 7А. Це Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування. За довідки за телефоном можна 098-966-4686. Документи візьміть з собою, паспорт та пенсійне посвідчення. Вже на місці ми зафіксуємо заявочку, які би факультети ви бажали би відвідувати. Пані Валентино, пані Марино, дякую, що знайшли час і завітали до нас у студію. Нашим глядачам дякую за увагу. На цьому наша програма закінчується. На все добре.